На календарі 27 березня, неділя. Сонце зійшло о 6 годині 40 хвилин, захід – о 19 годині 15 хвилин. Місяць у Скорпіоні, йде 20-та місячна доба. За народним календарем 27 березня – Венедикт. Цього дня Православна Церква почитала преподобного Венедикта Нурсійського. Весна днем красна, щедра весна на тепло та скупа на час. З цього дня починалася лінька худоби. Її виводили у двір, чистили, заговорювали від лихого ока. А ось якою буде погода сьогодні, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 27 березня у Миколаєві та області хмарно, без опадів. Вітер північно-західний 6-8 метрів за секунду, атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря 43%. В Миколаєві нічна температура плюс 2 градуси, в день плюс 10. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 0 до 4 градусів тепла, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 7-10 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!